У грудні багато розробників не поспішають випускати ігри, але це не означає, що останній місяць зовсім не потішить нас новими релізами. Все-таки цього разу є з чого вибрати. Якщо ви любите хорори, то варто звернути увагу на The Callisto Protocol. Скучали за аркадними гонками? Або Forza вже трішки осточертіла? Можна звернути увагу на Need for Speed Unbound. Хотіли трішки наркоманії? Ось вам High on Life від автора Ріка і Морті. Ну і Відьмак 3 Дикий Next Ген, як вишенька на торті. Також не зайвим буде сказати, що на нас чекає ціла гора різних цікавих і не дуже інді-проєктів. Загалом, на подив, у грудні більше цікавих проєктів, чим зазвичай, тому давайте детальніше поглянемо нашим пильним поглядом, на що варто звернути увагу, а на що не потрібно у випуску «У що пограти». Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І погнали розбиратися! The Callisto Protocol. Реліз 2 грудня. Пригодницький хорор від творця серії ігор Dead Space Глена Скофілда і студії Striking Distance у науково-фантастичному стилі. Дія гри розгортається 2320 року у в'язниці на замерзлому супутнику Юпітера Калісто. Це моторошна гра, в якій приємно трощити черепи і навіть вмирати самому. Сюжет розповідає про пілота вантажного корабля Джейкоба Лі, який опиняється у цій мерзе тюремній колонії. Незабаром він з'ясовує, що майже всі люди перетворилися на мутантів, а тому все, що він хоче – вижити. Джейкоб повинен пробитися в безпечне місце, розкриваючи темні та тривожні таємниці, заховані під поверхнею Калісто. Використовуючи унікальне поєднання стрілянини та ближнього бою, Джейкоб може адаптувати свою тактику для боротьби з істотами, що швидко змінюються, збираючи сміття для крафту, щоб розблокувати нову зброю спорядження та здібності. На відміну від багатьох хорорів, в Калісто відносно легко знайти патрони, проте боротися з монстрами складніше, оскільки вони не просто йдуть на пролом, а використовують укриття та відступають при необхідності. Вороги атакують з флангу, маскуються та ухиляються, коли гравець веде прицільний вогонь. Тому можна зробити висновок, що штучний інтелект теж на високому рівні. За рахунок цього битви дуже цікаві. Головний герой – звичайнісінька людина, і це розробники відобразили у всіх його діях. У нього немає особливої сили та спеціальної підготовки. Навіть удари він завдає повільніше, ніж у більшості екшенів. Розробники дуже вміло нагнітають похмуру атмосферу неприємними звуками та різними подіями, точно як в Dead Space. Тут моторошні та неприємні не лише монстри, а й самі локації. Так, гравці будуть чути створінь, що пробігають по вентиляції і натикатися на несподівані перешкоди. Скофілд зазначив, що протокол Калісто постарається стати найстрашнішою грою на консолях нового покоління, як це було з Dead Space в свій час. Тим не менш, гра хоч і схожа на Dead Space, але все-таки багато в чому відрізняється. Need for Speed Unbound вийде 2 грудня. Нова частина кардинально змінює стиль. Всі персонажі відтепер намальовані в стилі cel-shading. Особливістю проекту стане унікальний візуал, що поєднує елементи стріт-арту та реалістичну графіку. Наприклад, всі персонажі в грі виконані в яскравому анімаційному стилі, а заїзди супроводжуватимуться графіті, що ожили і мальованими ефектами від машин на кшталт нітро і диму. Але мультяшні ефекти можна буде кастомізувати і за бажанням не ставити взагалі чи відключити. Винятком стануть лише базований дим з-під машин, нітро та сліди від габаритних вогнів. Однією з основних особливостей розробники називають широту можливостей системи індивідуалізації. Анімовані ефекти також є елементами кастомізації, при цьому основна тема та сама. Нелегальні вуличні перегони, ігри в котика-мишку з поліцією та прокачування свого авто. У грі з'явиться кросплей, без крос-прогресу та сюжетна кампанія. Історія розповість про двох друзів, чиї дороги розійшлися після пограбування в автосалоні, а гравцю доведеться повертати втрачені авто. У процесі цього допоможуть нові герої, які по ходу проходження теж мають свої маленькі сюжети. Проходити кампанію, до речі, можна без підключення до онлайну, що також важливо. Ну а головна мета всієї гри – виграти гранд-заїзд, головну вуличну гонку Лейкшора. Протягом
4 тижнів адреналінових перегонів заробляйте грошенята для участі в щотижневих кваліфікаційних заїздах, перемагайте суперників, обводьте навколо пальця поліцейських та заявіть про себе. Гонщики зможуть робити внутрішньоігрові ставки перед гонками, навіть у вигляді своїх машин, які можна втратити у разі програшу. Гроші можна відбити та отримати бонус, перемігши в заїзді, або повністю їх позбутися. Кожна гонка заповнює спеціальну шкалу, в результаті гравець зможе ризикувати своїми заощадженнями. А якщо вам і так достатньо гострих відчуттів, то можна просто зробити ставку на обгін певних персонажів. Протистояння з поліцією стали більш тактичними, оскільки машини противників мають слабкі та сильні сторони, які доведеться враховувати. За бажанням можна спробувати уникнути уваги копів за допомогою сканера та нової спеціальної системи. Сама кількість копів у погонях залежить від кількості успішних заїздів за одну ігрову сесію. Гонка матиме механіку хіт, яка даватиме більше нагород за виграні гонки, але й більше проблем у вигляді поліціянтів. Також в грі буде механіка, яка дозволить регулювати агресію поліції. Загалом на гравців чекає 144 автомобілі від різних виробників. Кастомізація автомобілів буде тотальною, а гравці зможуть створювати унікальні забарвлення для кузову. Асортимент запчастин величезний. Кількість пакетів тюнінгу та окремих деталей буде найбільшою в історії серії, що дозволить докорінно змінити дизайн авто та його гоночні характеристики. Поліпшення стокових тачок буде доступно у певних гаражах або у власних боксах. Крім стандартних гонок, будуть і новинки. Наприклад, у репера ASAP Rocky буде камео і свій режим тейковер. Власне, в режимі треба буде захоплювати частини міста, прямо як в NFS Carbon, своєю стильною їздою, збиваючи предмети, стрибаючи з трамплінів та показуючи ефектний дріфт. Так, за стильне керування гравця нагороджуватимуть прискоренням з візуальними ефектами. Крім цього, на вас чекають хіти ASAP Rocky та інших іменитих реперів, які підірвали увесь світ. Також гра буде працювати в 4К та 60 FPS на приставках. Ну а детальніше гру розберемо в нашому огляді. Marvel's Midnight Suns – реліз 2 грудня. Тактична покрокова RPG від творців XCOM та XCOM 2. Гра об'єднає знайомих героїв та антигероїв для боротьби з новим злом. Лиходійкою в цій грі є демон-чаклунка Ліліт, яка після пробудження командує цілою армією монстрів. Після столітнього сну вона була відроджена гідрою і не зупиниться ні перед чим, щоб виконати стародавнє пророцтво і покликати свого зловісного господаря Ктона, старшого бога землі, що переродився у демона. Кеп і його команда повинні битися з Ліліт, і в цьому їм допоможе команда молодих марвеловських супергероїв, які мають надприродні здібності. Історія гри базується на маловідомій сюжетній арці коміксів Всесвіту Марвел «Rise of the Midnight Suns», де Ліліт, мати демонів, прокинулася від сну, щоб звільнити своїх дітей та захопити землю. Опинившись на межі знищення, месники вирішують бити ворога його ж зброєю. Здібності героїв багаторазово посилюють надприродними силами, а сама команда була сформована з однією метою – не дати збутися найдавнішому пророцтву. Спільно вони воскресають стародавнього воїна-мисливця, знедоленої дитини Ліліт, яка одного разу вже долала її в бою. Геймплей поділений на дві половини – вивчення аббатства, бази гравця з видом від третьої особи та участь у тактичних битвах з ізометричною перспективою. У боях можуть бути задіяні три герої з 13. Включаючи мисливця. Здібності бійців представлені у вигляді унікального набору карт, які видаються випадковим чином перед початком битв. Розробники обіцяють різноманітні знакові локації з Всесвіту Марвел, наприклад, башта Мстителів та Санктум Доктора Стренджа, а також інтерактивність оточення. Після битв гравці повертаються до аббатства, де можуть розвивати та зміцнювати відносини з союзниками. Заявлено діалогову систему з вибором реплік, щоб, крім іншого, розблокувати їх додаткові здібності. Залежно від стилю гравця, проходження займе від 40 до 60 годин. Swordship –
вихід запланований на 5 грудня. Ось що говорять про свою гру розробники. Футуристичний, швидкісний варіант традиційного аркадного шутера. Зіткніть лобом в лоб ваших противників один проти одного, ухиляйтеся від атак, щоб ненаситні вороги вас не наздогнали. Цей захоплюючий екшен-рогалик змусить вас приймати блискавичні рішення, щоб перемогти тиранію і стати символом надії для вигнанців або зустріти свій безславний кінець на дні океану. Енергійний саундтрек миттєво перенесе вас у похмуре океанічне майбутнє. Імпейлер вийде 6 грудня. Ще один непростий динамічний шутер, кожне проходження якого видається унікальним завдяки роуглайк елементам. Поліпшуйте зброю та здібності, щоб перемогти орди монстрів, які з кожним разом стають дедалі небезпечнішими. Імпейлер порадує гравців ретрографікою, відмінним саундтреком та власним движком без просідання FPS. До речі, це ідеальна гра для Steam Deck, яка повністю підтримує контролери. Knights of Honor 2 Sovereign побачить світ 6 грудня. Це тактична стратегія у реальному часі від THQ Nordic з ізометричним видом камери. Гра охоплює три історичні епохи європейського середньовіччя, а ви приміряєте роль короля і спробуєте отримати контроль над Європою. Ставши на чолі одного із сотні царств чи королівств, ми керуватимемо всіма сферами життєдіяльності країни – від економіки до зовнішньої політики та дипломатії. Доступна велика тактика, вся глибина релігії, дипломатії, розвитку міст та багато іншого без плутанини. В королівському дворі ви можете призначати маршалів, клериків, торговців, дипломатів та шпигунів. У сім'ях буде три основні групи людей – король та королева, принци та принцеси, важливі родичі. Це всілякі колишні принци з минулого покоління, але на престол вони можуть зійти. Усі персонажі чоловічої статі зможуть стати частиною королівського двору і усі, окрім важливих родичів, можуть бути одружені для дипломатичної вигоди та отримання спадкоємців. У короля та королеви будуть характеристики, які вплинуть на державу. Ці статті не залежатимуть від класу монарха. Війна підвищує бойових дух усіх армій, економіка збільшує дохід від торгівлі та знижує вартість будівель та покращень. Дипломатія збільшує дипломатичний вплив королівства та шанси на успіх у політичних подіях. Релігія збільшує культурну міць королівства та шанси на успіх масштабних релігійних подій. Шпигунство підвищує захист від шпигунства і шанс виявити ворожих засланців. Коли король помирає, старший принц за замовчуванням стає наступником. До речі, гра також має мультиплеєрний режим. Ікшон вийде 7 грудня. Гра поєднує в собі міське будівництво, елементи виживання та дослідження у захоплюючій космічній опері, в якій ви подорожуєте зірками. Ви поїхали в небезпечну подорож на посаді адміністратора космічної станції Тіккун, і перед вами стоїть завдання знайти новий дім для людства після того, як Земля більше не може виконувати його функції. Підтримка роботоздатності станції та управління її польотом вимагатиме майстерних навичок та стратегічного мислення, оскільки вам доводиться одночасно забезпечувати цілісність корабля, шукати нові ресурси та керувати енергоспоживанням. Саме так, майже як в нашій реальності, існують абсолютно нові зіркові карти, які ще належить вивчити. Тобі доведеться надсилати зонди, щоб виявити те, що приховано, створювати видобувні та вантажні кораблі, щоб знаходити ресурси, та торгувати і робити наукові експедиції, щоб розкрити секрети та погрози, які є у космосі. Зустрічайте інших тих, хто вижив, і використовуйте їх у своїй місії. Пам'ятайте, що ваша мета – вижити. High on Life – реліз 13 грудня. Проект Джастіна Ройланда, творця персонажів Ріка і Морті. Людям загрожує інопланетний картель, який хоче використовувати їх як наркотик. Ваше основне завдання – врятувати світ і людей, яких картель використовує як наркотик, разом з харизматичною зброєю, що говорить. Ви і команда вашої зброї повинні стати найбільш смертоносним міжгалактичним мисливцем за головами, якого коли-небудь бачив космос, щоб перемогти інопланетний картель. Також вам пристосовується
прийдеться зустріти різноманітних персонажів та насолодитися історією в дусі Ріка та Морті. Саме так виглядає зав'язка гумористичного шутера. По сюжету на вас чекають різні світи та дивовижні локації на просторах відкритого космосу. Ви також можете розраховувати на битви з мерзенним Гармантюозом та його бандою інопланетних відморозків, різними незвичайними босами. Само собою, вам доведеться вибити з них корисні трофеї. Зокрема, команда вже обміркувала ідеї для контенту, який варто додати до шутана після запуску. Окрім патчів з виправленнями багів, студія розраховує випустити DLC з матеріалами, які не вмістилися в основну гру. До речі, гра буде доступна в Game Pass з моменту релізу. Crysis Core Final Fantasy VII Reunion виходить 13 грудня. Ремастер оригінальної Crysis Core, яка вийшла на портативну PSP у 2007 році. Покращена версія пригоди отримує покращену роботу камери та плавніші анімації героїв, а також більш зручний інтерфейс. Стверджується, що гра буде якісним сучасним ремастером. HD текстури, усі моделі будуть у 3D, усі діалоги озвучені, та й взагалі, що можна було, все оновлено. Також обіцяють зручнішу бойову систему та озвучені сюжетні сцени, в яких раніше інформація подавалася текстом. Для гри перезаписали всю музику композитора Такехар Ісімото. Сюжет Reunion, як і історія приквелу, торкнеться подій, що передують Final Fantasy VII. Зак Фейр разом із старшим оперативником Ангелом Х'юлі та Сефіротом вирушають на пошуки свого бойового товариша. З цього і починається пригода, яка підведе по події до початку культової сьомої фіналки. Для тих, хто грав лише в ремейк сьомої частини, буде мінімум два приводи чекати на гру. Дізнатися про темноволосого хлопця, який тримає меч Клауда, і знову побачити Айріс. The Witcher 3 Wild Hunt Next Gen. Реліз відбудеться 14 грудня. Основне в оновленні The Witcher 3 – це покращена графіка. CDPR додала глобальне освітлення з трасуванням променів, навколишнє затінення з трасуванням променів, покращені текстури, покращені моделі персонажів та інші візуальні покращення. Впровадження підтримки DLSS 2, 3 та FSR 2.1 дозволить підвищити FPS попри вищі налаштування графіки. Власники консолей PS5 та Xbox Series можуть вибирати між режимом високої якості з частотою 30 FPS та режимом високої продуктивності з частотою 60 FPS. Також розробники покращили інтерфейс, зробили його динамічним, це коли він відключається за умов їзди на коні чи просто пішої прогулянки. Ці зміни в елементах керування та інтерфейсі дозволяють швидше виконувати певні дії в грі. Наприклад, перемикати магічні заклинання замість використання радіального меню. Покращено роботу мапи, в ній з'явилися додаткові можливості налаштування і фільтрації непотребу. Оновлення приносить додаткову перспективу камери із-за плеча Геральта. Тепер вона буде показувати героя більш крупним планом. Також з'явиться фоторежим з величезною купою налаштувань. Оновлення також містить додатковий контент. Так, створені спільнотою моди з Nexus Mods було доопрацьовано CDPR та додано до гри. Зауважу, що самі модери змогли зробити більше поліпшень, ніж компанія. Можливо, в якомусь сенсі це справді так, і старань ентузіастів ніхто не скасовує. Плюс сама компанія звернула на них увагу та задіяла їхні роботи. Також з'явились нові варіанти броні Геральта, натхненні персонажем Генрі Кавіла, броня нільфгаарців, інакший образ для любистка та квест, заснований на серіалі Netflix. Додатково виправлені помилки у деяких квестах, і останнє – це те, що тепер гра підтримує кроссейви між всіма платформами. Патчі з всім контентом, крім оновленої графіки, отримають і приставки минулого покоління, а також Switch, тому ніхто не піде ображеним. Якщо ви придбаєте стандартну гру, то отримаєте безкоштовне оновлення графіки для консолей нового покоління і ПК 14 грудня. Саме видання «Гра року» зводить разом базову версію гри та всі доповнення, що вийшли, включаючи «Кам'яні серця» та «Кров і вино», які додають цілих 50 годин сюжетної історії, а також нові особливості та нові локації, що збільшують світ гри більш ніж на третину.
Black Tail. Реліз відбудеться 15 грудня. Це пригодницький екшен з рольовими елементами від першої особи у фентезійному сеттингу від творців Layer of Fear, Observer та Blair Witch. Головною героїнею виступить знаменитий персонаж Баба Яга. Ви зможете дізнатися про походження Баби Яги та допомогти їй перетворитися на хранительку лісу чи нічний кошмар, яким лякають дітей. Ви освоїте стрільбу з лука, навчитеся творити магію і розкрийте похмурі таємниці казкового світу, натхненного слов'янською міфологією. По мірі проходження ви зможете варити різні зілля, робити стріли та полювати на дичину за допомогою вашого лука і добувати запаси, необхідні для виживання в лісі. А чарівна рукавиця допоможе наздогнати спритних духів і здолати могутніх лісових чудовиськ. Час від часу героїня чутиме таємничий голос, який намагається переманити її на темний бік. За знайденими рецептами можна готувати еліксири, які дозволять вам прокачувати свої здібності за допомогою давньої чаклунської книги та сформувати власний стиль гри. По сюжету оповідання ведеться від імені Яги, дівчинки 16 років, яку звинуватили у чаклунстві та вигнали з рідного села. Ваші спогади, що ожили, повернуться у вигляді мерзенних духів, і тепер ви повинні виловити їх, щоб пролити світло на власне минуле. Як я й говорив, від ваших рішень залежить доля лісу, і завдяки системі моралі, кожен зроблений вами вибір впливає на ваші навички. Для себе я вже відібрав кілька цікавих новинок. Очевидно, це Need for Speed Unbound, The Callisto Protocol і оновлений Відьмак 3. Також цікаво подивитися, що там натворили автори High on Life. І ви не полінуйтеся, розкажіть у коментах, у які новинки та збираєтесь грати. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами!